У Рівному продовжують шукати водія, який збив пішохода і втік. Працівники ДАІ орієнтовно підозрюють легковик темного кольору. Нагадаємо, на перехресті вулиць Грушевського, Київська, водій на невстановленому автомобілі збив 47-річного Петра, мешканця Гощанського району. Чоловік з численними травмами перебуває у Рівненській міській лікарні. Потерпілому важко розмовляти, він дезорієнтований в часі, не пам'ятає, що з ним сталося. Лікарі прогнозують, що для повного одужання йому знадобиться не менше 6 місяців. Водія, який скоїв ДТП і відразу втік, ще не знайшли. Хочу звернутися саме до водіїв, які здійснюють перевезення пасажирів у режимі таксі. Про те, що якщо вони володіють будь-якою інформацією, яка б нам допомогла встановити винуватця цієї дорожньо-транспортної пригоди, щоб повідомили нам за номерами телефонів 102 або 63 58 21.